До зборів, присвячених питанню оренди комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго», його працівники підійшли із виваженою серйозністю. Так, у залі зареєструвалися 721 особа з 924 працюючих на підприємстві. Спочатку присутні заговорили про досягнення підприємства за роки його існування. «Черкаси Теплокомуненерго» нині посідає перше місце серед комунальних підприємств та сьоме серед усіх підприємств України, які займаються теплопостачанням. Соціальними гарантіями працівники також завжди були задоволені. Між адміністрацією і колективом сложились нормальні взаємовідносини. Підприємство має колективний договір, в якому предусмотрені всі соціальні гарантії працівникам підприємства. Це і заробітна плата, преміювання, оплата за вигідні умови труда, додаткові відпустки, матеріальна допомога, забезпечення працівників спецодежою, спецобувью, средствами індивідуальної захисту. Тим паче, що нині підприємство активно крокує у ногу із часом, запевняють представники «Черкаси Теплокомуненерго». Наше підприємство освоїло енергозберігаючий метод заміни тепломереж попередньо ізольованими трубами. І таким методом вже замінено 22,5 кілометра теплових мереж. На модернізацію тепломереж за 5 років вже витрачено понад 50 мільйонів гривень. Є у підприємства і план подальшої реконструкції та розвитку. Теплокомуненергівці впевнені у власних силах і запевняють, вони у найми не хочуть. Якщо правильно розібрати, що дає місту передача нашого підприємства в оренду? Ну, вирішальних інвестицій від орендатора не буде, це зрозуміло. Бачимо з досвіду. Міст Суми, Кіровограду, а також Черкаський ТЕЦ. Друге, не буде і інвестицій, і субвенцій, які раніше ми могли отримувати з бюджету, з державного бюджету. Побоюються працівники комунального підприємства залишитися і без обіцяного ЄБРР кредиту у сумі 130 мільйонів гривень. Міський голова Черкас натомість намагався заспокоїти присутніх і щодо соціальних гарантій, і щодо перспектив на майбутнє. Про нього запевнив Сергій Ударич, слід задуматись вже сьогодні. Держава вже навіть в цьому році не буде, просто фізично не матиме змоги субсидувати ціну газу для населення і для теплової енергетики. Ми з вами через рік будемо купувати газ по 340-350 доларів за тисячу кубічних метрів. Ризик щодо підвищення ціни на газ удвічі дійсно є, погоджується і директор комунального підприємства. Може бути і несплата наших споживачів, особливо в бюджетної сфери, і все це ляже на плечі колективу, до речі. Чи буде достатньо в орендного колективу власними прибутками, власними коштами перекрити ці провали економічні чи ні, важко сказати. У підсумку зборів представники «Черкаси Теплокомуненерго» ухвалили спільне та майже одноголосне рішення. Шляхом голосування колектив вирішив взяти в оренду цілісний майновий комплекс підприємства. До 19 січня вони мають подати усі необхідні документи до міського виконавчого комітету.